Інтерактивна медіатека, ресурсна кімната, їдальня і побутово-практична зона пристосована під потреби особливих дітей. Нові інклюзивні школи в Україні множаться рекордними темпами. З 2016 року їхня кількість зросла в понад 2 рази – з 1500 до майже 4000 закладів по всій країні. Це дало змогу понад 14 тисячам дітей вийти за межі своїх квартир і відчути, що суспільство сприймає їх і готове їм допомогти. Інклюзія – це не лише для дітей з особливими потребами. Інклюзія – це не лише для їх родин, для їх батьків. Інклюзія – це для всіх нас. Нас, громадян України, для нашої держави. Це характеристика нації. Інклюзивна реформа – це іспит нації на європейськість, і її результат демонструє, як змінилося суспільство з часів Революції Гідності, підкреслив президент. За його ініціативи на профільну Всеукраїнську раду у столиці зібрались представники всіх областей і продемонстрували свої напрацювання. Інклюзивна реформа особлива не лише тому, що стосується особливих дітей. Її результат прямо демонструє, наскільки сильною та єдиною може бути Україна. Єдність України. Єдність України має дуже багато вимірів. Вона точно не може відбутися без дуже простої речі. Єдності дітей в шкільному класі. Нашу силу ми довели на полі бою. Сили довели і доводимо в повсякденному житті, і наша готовність створити можливості для всіх свідчить про нашу силу, нашу єдність, примножує і веде до перемоги. Інклюзивна освіта – пріоритет для голів обласних державних адміністрацій і органів місцевого самоврядування, заявив президент. За його словами, в бюджеті закладено достатньо ресурсів для створення і належного обладнання ще майже 700 центрів. Вони мають бути збудовані якнайшвидше.